Уряд може скасувати перегляд виплат переселенцям, від чого хочуть відмовитись. В Україні мають намір відмовитися від існуючого механізму перевірок внутрішньопереміщена особа за місцем тимчасового проживання. Це дозволить їм почуватися вільніше і не боятися втратити виплати переселенцям від держави. Про цю ініціативу стало відомо від уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубенця. Лубинець звернувся до прем'єра Дениса Шмигаля та віце-прем'єра Ірини Верещук з проханням, аби ті ініціювали перегляд механізму верифікації внутрішньо переміщеної особи. Наразі переселенців верифікують за місцем перебування, перевіряльники приходять за адресою, де зареєстрований переселенець. Якщо його не виявилося на той момент вдома, то йому дають 10-денний термін для того, щоб він з'явився до органу соцзахисту за місцем тимчасової реєстрації, аби підтвердити своє проживання там. У разі, якщо переселенець не підтвердить у 10-денний строк своє перебування за вказаною адресою, йому скасовують виплату державної допомоги. При цьому комісія, яка приходить із візитом, заздалегідь не попереджає людину про майбутню перевірку. Але ж людина може просто перебувати поза домом або бути на роботі, або навіть кудись тимчасово відлучитися з населеного пункту у своїх справах. Через перевірки за місцем тимчасового проживання багато переселенців вже втратили таким чином свої виплати. Причому після скасування виплат вони вже не можуть їх відновити, оскільки законом взагалі не передбачено механізму їхнього відновлення. Введення перевірок місця перебування внутрішньо переміщеної особи в умовах воєнного стану є невиправданим, а люди, які гостро потребують грошової допомоги, можуть її безпідставно позбутися. Навіть більше протиправність механізму проведення перевірок місця проживання внутрішньо переміщеної особи вже була встановлена судом, каже Лубинець. Якщо уряд візьме до уваги його звернення та припинить перевірки внутрішньопереміщеної особи, то це дасть можливість зберегти виплати переселенцям, яких багато людей так гостро потребують.